На Рафаэль. На цей час людей дуже і дуже і дуже багато. Воно ходить постійно і ночі, і днем спорт. Лунає пісня «Хей, соколи». Сподіваюсь, вам чути. Львівська майстерня шоколада. Тут справді смачна кава. Це справді порада, не реклама. А, велоклубер. Центр туристичної інформації знаходиться в міській раді. Підказка початківцям. Багато хто дає в своїх відео з Трускавця на заставку оцей напис «Трускавець». Ну, з одного боку це добре, відео впізнаване, з іншого боку зовсім не добре. Всі дають цю заставку, і тому, як хтось буде бачити потім ваше наступне відео, він помилково може вважати, що то відео, яке він вже бачив. А мені потрапляло, що, не знаю, ну, мінімум в 10 різних авторів. Я бачив, що на заставці є саме цей напис «Трускавець». Ну так, там різна погода, різне це, але хто там буде згадувати, яка була погода? Людина пам'ятає, що вона бачила відео з написом «Трускавець». Нове може просто не клікнути, помилково думавши, що вона його вже бачила.
А що, місто готується до Дня міста? На День міста традиційно буде дощ, ну я так думаю. Не тільки на День міста, за день до Дня міста, я думаю, буде дощ. Така склалась хороша традиція. В дощу і Трускавця. До речі, кому цікаво, у нас є відео з Дня міста 2021 року. Так. Є відео з Дня міста 2022, можна побачити цікаві відео. І дощ падав, і концерт був. Днями пан Сергій запитував біля Кришталевого палацу, ми спілкувалися. Пан Сергій запитував, чи є в нас відео до 2013 року. Ні, на жаль, в нас на каналі відео до 2013 року нема. У нас перше відео з Трускавця на каналі з'явилось, так, мені здається, чи 14, чи 15 рік. Напевно, все-таки в 2015 році у нас з'явилось перше відео Трускавця. Є багато відео, ну як багато, відносно багато, не так багато, як зараз. За 2015 рік їх можна подивитися. А от відео початок 2000-х років, там мені самому би цікаво було побачити ті відео, але в нас на каналі таких нема. Хоча їх можна знайти, вони є. Я натрапляв із верхнього бівету, я цікаве відео. І як тільки все будується в Трускавці, такі відео майже 20-річної давнини, щоб ви розуміли. Ми садили лаванду, бачите? Я думаю, що лаванда перша, кого тут, кого собі вкрадуть. Та так вже виглядає, що її вже не вистачає. Але не можна не висаджувати квіти, правда? Квіти — це гарно, квіти — це краса. А уявіть собі, там, де текло, воно таки провалилося. Буває. Нас будуть ремонтувати. Так воно кожен рік в цьому тече, потім провалюється. Цьому нічого дивного нема. Ми вже не показували цієї ями, думали. Може, встигнуть заробити до наступного разу, коли ми сюди прийдемо. Не встигли, ну то що. То хоча б покажемо, що ремонтують. Так, собака нас чекає на бюветі потрапити в кадр. Брате, вибач, затримався. Я знаю, ти мене трошки швидше чекав. Так, один собака. Значить, вже йому сосиски не лізуть в горло. І другий наш собака. Що до кота, кіт теж є. Як побачу наступний раз, обов'язково в кадр потрапить. Цікаво, скільки градусів. Там мало би бути з 15. А навіть 17 градусів.